Відкрита трибуна. Чи знаєте ви про ризики на своєму робочому місці? Ні, не знаю. Ну, але я думаю, що немає ризиків працювати офіціантом, але потрібно бути дуже уважним. Ну, я думаю, що на моєму робочому місці особливих ризиків немає, хіба що якийсь небудь покупець буде не дуже ввічливий, а так, ну і хіба що, як було недавно пожар там на базарі був, а так. Так, звичайно, знаю. Це пов'язано зі швидкістю самотривального руху, поводження з матеріалами, з інструментами та, звичайно, з технікою безпеки на роботі. Да. Это неадекватные пациенты, высокая опасность заразиться ВИЧ, гепатит, травмы производственные, ну, в принципе, все. Ну, при работе на дороге ризик очень, самое главное, охрана труда. Прежде чем что-то сделать, надо подумать об этом. И очень внимательно слушать громкоговорящую связь. Я працював в основному з лісарем по обслуговуванню подвижного составу. Ну, саме головне таке. Дуже внимательним треба бути на железній дорозі. Ну, от і все. Да, знаю. Ну, там много в даний момент рисків. Це навіть може бути там елементарно, якщо ходити по заводу, обвал, ну, любое там. В основному це кражі і так далі. Ну, в основному таке. Ну, это же если вдруг люди там залезают на территорию, на, допустим, КМК, и выносят оттуда все, что есть, то, ну, большой риск того, что могут что-то сделать тебе лично, то опасно, конечно. Відкрита трибуна.